вас це «П'ятий канал Львів» і я Вікторія Сотник. Майже місяць минув із початку 2020-го, можемо підсумувати, що ж відбувалося в економічному плані в Україні, адже підсумовуючи, власне, рік попередній, ну, дуже така була напружена ситуація з бюджетом і з прогнозами експертів. Сьогодні будемо говорити про це з нашим гостем. Це Віктор Борщевський, доктор економічних наук, завідувач кафедри Державного управління Українського католицького університету. Вітаю вас. Добрий день. Ну, отже, весело розпочався рік, так, ми всі побачили цей блокбастер із плівками з Гончаруком, так, який назвав себе профаном в економіці, і, власне, президента в голові туман, як він заявив. Ми бачимо діру в бюджеті, яка, ну, за різними даними, це близько 5 мільярдів гривень. Бачимо, що зростає рівень корупції, ми виросли, ми потрапили на 126-те місце. Тобто, як можна підсумувати те, що ми зараз маємо? Епоха бідності, як вона, завершується? Ну, тут навіть не питання про епоху бідності. Зрозуміло, що це було гасло, яке там піднімало якісь ейфоричні настрої, але реальних підстав воно під собою не мало, бо економіка – це не мрії, вона не стрибає так швидко з одного стану в інший. Зрозуміло, потрібні роки. Проблема в іншому, що ми зараз побачили, що на початку року, скажімо так, в минулому році прийшла нова команда, яка десь на ходу повинна була мати справу з бюджетом, затвердженим попередньою владою, так, з економікою, яка десь рухалася по інерції від попередньої влади. І зараз вони мали змогу, по суті, на початок цього року повністю показати свої стратегічні плани, ідеї, амбіції. Тут вже не, скажімо так, спираючись на те, що їм заважають якісь попередньо прийняті рішення. Вони самі зараз вже планували ці рішення. Ми побачили, ну, принаймні, моя така думка, що немає ніякої стратегії. Тобто, як був метод тих спроб і помилок, спорадичних рухів і орієнтації на тактичні проблеми або навіть на поточні проблеми, так він і залишається. Немає цілісних меседжів. Ми то побачили і по Давоському форуму, так, де президент говорив речі, які для тих іноземних інвесторів, на яких вони були розраховані, справляли навпаки зворотні враження. Ну, а на вас справляли? От мені спіч з єдинорогами такий дуже. У мене таке враження було, що президент виступав перед студентами-айтішниками, а не перед інвесторами потенційними. Ну, розумієте, якщо там мене чи когось іншого там поставити в ту сферу, де я зовсім некомпетентний, ніколи не займався тими питаннями, причому ще на якусь щільну посаду, ну, мовно, якось там головним лікарем якоїсь лікарні, так? Зрозуміло, що я не зможу фахово і професійно пояснювати ті речі, які мали би вирішувати проблеми цього закладу. Та сама зараз історія з президентом. Так? Він ніколи не займався політикою, він ніколи не займався державним управлінням, він не вчився. І зрозуміло, що йому зараз важко. Він говорить якісь речі банальні, які для нього стають очевидні, але для професіоналів, для людей, які працюють в тій сфері давно і там, що називається, вже з'їли там багато, так, не одного, так, тому для них це є, зрозуміло, дилетантизм, і вони бачать, що за цим, якби, пустопорожніми обіцянками немає ніяких реального фундаменту, реальних механізмів руху економіки вперед. Тобто ви десь погоджуєтеся з Гончаруком стосовно туману в голові? Ну, туман в голові, бачите, там звучало в якому сенсі, що треба президентові щось вкласти в голову реальне, поки йому там хтось інший не вклав якісь альтернативні речі. Скажімо так, раді справедливості. Це завжди так було. Завжди були різні команди, які пробували донести першій особі свої меседжі з тим, щоб, ну, на їхню думку, там туман, а от вони їм вкладуть те, що є правильним. Питання в іншому, що, ну, добре, вкладаються ті меседжі, але з ними треба щось робити, так? Тобто треба мати якусь, ну, все одно базову фундаментальне усвідомлення чи бачення того, як має рухатись країна, як має розвиватися економіка. Ну, цього немає, так? І саме гірше, що не може підібрати професіоналів у свою команду, тому що якщо я є некомпетентний, я не можу бачити, хто є компетентний, щоб залучити тих людей. Ми залучаємо людей, міністр економіки, так, такі дуже речі дивні говорить, ну і прем'єр ми бачимо і так далі. Ну, а хтось там користає з того, тобто ті метри, які з минулого уряду зайшли, зараз просто мають розв'язані руки, бо якщо раніше десь якісь можливості зловживань були обмежені, бо були інші люди, які розуміються, то зараз просто вони там двоє-троє професіоналів, які можуть робити все, що вони вже потрібне, і от це є проблема. Ну, от ми говоримо, так, ну, слова – це слова, але якщо дивитись на дії, ну, мало лінивий не звернув увагу і не обговорив високі зарплати топ-посадовців. Як розуміти? Тобто ці люди, вони прийшли, вони йшли на посади, вони бачили, які зарплати є на цих посадах, і коли вони почали працювати, вони, ну, знаючи, що вони будуть працювати за ці гроші, почали розповідати, що їм цих грошей недостатньо, і
діра в бюджеті, а такі величезні зарплати у топ-посадовців. Як це відбувається? Чому це відбувається? І чи є логіка в цих діях? Чи потрібні взагалі нашій економіці, нашій країні такі суперспеціалісти, які нічого не зробивши, вимагають такі зарплати? Я би це так, питання прокоментував з формальної і з неформальної точки зору. Давай. Щоб брати формальну точку зору, міністр, так, чи топ-посадовий, чи депутат – це людина, яка є на політичній посаді. Це не є державний чиновник, державний службовець, це політична фігура. До таких політичних посад люди йдуть півжиття, дехто і все своє життя. І сама посада – це є вже вершина так, цього шляху і можливість реалізувати свої політичні амбіції. Тому там є, якщо брати піраміду Маслоу, це вищі щаблі, це не є рахування грошей. Тобто в цивілізованому світі людина, яка зайшла на посаду міністра, вона не заробляє гроші, вона реалізує свою політичну амбіцію, яку вона все життя там прагнула реалізувати. На жаль, в нас не зайшла політична команда. Так, нас знайшли люди з експертного середовища, і в них немає політичних амбіцій, політичних цілей, і вони дивляться на ці посади як експерти, тобто вони їх оцінюють грошима. І це якби формальна бік справи. Неформальне, я так собі можу уявити, так, тому що неформальне воно є, неформальне, що невидиме. Ну, напевно, вони побачили, що там грантові кошти, так, люди-експерти заробляють їхнього рівня більше. Там, ну, бізнесі заробляють більше. Так. В бізнес, десь якісь тіньові гроші депутати кажуть, що по 5 тисяч доларів платять. А вони отримують чисту зарплату і розуміють, що щось замало. Тобто хабарі брати не можна, так декларується. А якщо не брати хабарі, то дійсно цих грошей мало, бо неформально там крутяться величезні суми. Ну, послухайте, ну, в пересічного українця зарплата зросла мінімально. Пенсія взагалі, мовчу, там на 100 гривень, здається, зросла. Ну, я з вами погоджуюсь. Якщо, наприклад, людина зайшла на міністерську посаду, так, політичних амбіцій в неї нема, так, для неї це не є можливість самореалізації. Вона хоче працювати за гроші. Бачить, що тих грошей не вистачає. Дійсно, я, наприклад, позитив бачу в тому, що дійсно вони не почали брати хабарі, не казати, що окей, нам вистачить тих копійок, але ми тут зараз почнемо брати хабарі. А ви як? Ви звідки знаєте? Ну, я думаю, якщо люди озвучують, що тих грошей є мало, значить, в них якихось там лівих доходів. Ну, я можу так всіх припускати. Всіх різні апетити. Давайте на цьому скажемо так, попередні уряди, ну, не попередні уряди, всіх попередніх урядів, які були на тих зарплатах, так, але ми знаємо, що собі будували, де собі купували нерухомість, на чому вони дозволяли собі їздити. Вони не скаржились на зарплати, так, напевно, тому що от, бо їхній основний дохід був не там. Ну, це тому супер, я тут позитив, ми поживемо, побачимо. Цьому, так. Але от, власне, негатив якраз в тому, що коли дійсно люди бачать, побачили, що тих грошей не вистачає, вони хочуть там борятися з корупцією, ну, будь ласка, звільняйте посади, їдь в експертне середовище, їдь в бізнес, ніхто ж не заважає. Тому що це дійсно морально звучить, коли, наприклад, міністр освіти заявляє, що їй мало 36 тисяч, а вчитель там 10 немає, там викладач в вузі 10 немає, так, та сама історія в медицині, хоча там міністр не заявляла цього, ну, але ми можемо також це проєктувати. Укрпошту. Укрпошта, це не тільки Укрпошта, це будь-які державні підприємства, так, причому є питання, наскільки вони прибуткові, тому що ту саму Укрпошту брати, це не якби світоч нових технологій і сама прибуткова компанія в державі, і в той же час керівництво має такі гроші. Теж виникає питання, за рахунок чого. Якщо повертатися все-таки до реалій, так, як, чи ви бачите зараз у планах команди нової, як будуть піднімати українську економіку? Чи бачите ви кроки, які дійсно за якийсь там період, ну, за півроку, за рік, ну, почнуть хоч якісь мінімально приносити успіхи, прибутки для нашої країни. Про це казав. От проблема в тому, що я не бачу тих речей, які, от стратегічного планування і стратегії, які б хоча б на цей рік-два, крім тих заяв, що там у нас буде зростання 7% протягом року, так, і так за 5 років, 40. Але ж вони мають на чомусь ґрунтуватися. Звичайно, це голослівні заяви, фантазії. Ну, інакше я це не можу пояснити. От реальних системних змін, системної політики, так, яка би робилася, яка би впроваджувалась, принаймні, яка була б на папері, от я цього особисто не бачу. Я бачу такі спорадичні рухи в різних сферах. Ну, це таки класика, ну ж таки, як на мене, ми вже також це проходили, це не ноу-хау тої команди, це вже було в нашій історії. Це коли набирають експертів. Експерт є вузький фахівець в своїй конкретній темі. Він не знає, як ця тема може впливати на інші. Ну, умовно кажучи, що збільшення зарплати в одному сфері може вдарити по іншій сфері. Збільшення податків збиває економічну активність. Тобто є спеціалісти там, з митниці, з податків, з освіти. І от експерт реалізує конкретну вузьку програму.
Прем'єр мав би це бачити в комплексі, так, і керувати цією системою, щоб вони не заважали іншому. В нас поки що я цього не бачу. Ми бачимо кожен, скажімо так, фахівець вузький в своїй галузі, але загалом це все не працює. Ну от ви згадали про податки, зараз от дуже назвали вже підприємці оцей законопроект про адміністрування, закон про адміністрування податків номер 1210 як терор проти підприємців. Там, зокрема, дуже вплив іде і на іноземні компанії, чи прибуток теж хоче контролювати податкова. Там і державні підприємства тепер податкова буде їх прибуток контролювати. Як ви розцінюєте це? Ну, як це вплине, якщо ми говоримо про вплив, якщо одне впливає на друге, як це вплине на нашу економіку? Чи прийде інвестор, наприклад? Ну, звичайно, це тут навіть не треба шукати якогось там глибоких речей. Зрозуміло, що чим більший тиск, так, закон є, витикає протидію. Чим більше тиск, тим більше втікає в тіні, втікає за кордон. Це один момент. Інший момент, що десь, можливо, там якісь є елементи неформальної економіки, принаймні я це чув, так, що створюється система тиску з тим, щоб люди, які потрібні, так, могли заробляти, обходити ці речі. І, ну, принаймні, знову ж таки, тут нічого нового нема. Це все, що було, хоч прийшли під гаслами, що ми зламаємо стару систему, запровадимо нову, крім перерозподілу поток, я поки що не бачу якихось системних змін в цьому сенсі. Єдине, що є, спроби тиснути на цей малий, найменш захищений малий бізнес. Ну, цей тиск нічого доброго не дасть. Ну, давайте ми проаналізуємо, як вони збираються наповнювати бюджет. Ну, от податки збільшать, так, тиск збільшить податковий. Звідти буде капати, так? Хоча теж в цьому законі, от до нього є така приписочка, і там чорним по білому написано, що це все, ну, прорахунків фінансово-економічних немає. Як це працюватиме? Для чого тоді такий закон? Як на мене, ми лишимося в тій самій ситуації, що тиск на малий бізнес причинить до того, що більше доходів в бюджет від малого бізнесу точно не буде. Тому що якщо ми збільшимо величину, ми втратимо масу, кількість. Ми лишимося в тій самій системі, яка в нас вже є близько там 20 років, коли основними платниками є великі компанії, коли президент, він зараз це і Кучма робив, і потім Порошенко робив, і Ющенко це робив, і зараз Зеленський почав це робити. Хоча, знову ж, гасла були, що ми зовсім інші. І він сідає з великими підприємцями, олігархами і починає домовлятися. Я вам даю такі преференції, а ви, будь ласка, платіть податки. Ну, і ми лишаємося в тій самій системі координат, що і було, і ніякого нового тут велосипеда. Поки що нова влада не придумує, ні спертись на старе, добре перевірене, таке напівкорупційне, ну, я не сказав так, законодавство, на практиці, скажімо так. Ну, якщо повертатись до Львова, так, в нас теж тут цікава ситуація. Ми набираємо кредитів, ми маємо сплачувати вже відсотки, наприклад, за електронний квиток, борг ЄБРР. Ми продаємо і продаємо, а прибутків в нас не збільшується. Що чекає на Львів? Давайте свій прогноз зробимо. Ну, тут питання не тільки Львова, бо Львів не оригінальний. В цьому сенсі ми тут бажаємо бачити піраміду, починаючи з центру і завершуючи містами. Коли немає системної політики, а попит, запити, скажімо так, політиків є високими, тому що треба населенню давати і показувати там популізм, показувати, що ми про вас дбаємо. Реально економіка не працює, не створює цих благ, значить, даються до запозичень. Тобто ми є великий боржник без МВФ, без інших кредиторів на рівні держави. Ну, а відповідно міста, як органи самоврядування, вони також починають відправити ту саму модель. Тому що держава скидає на них частину своїх зобов'язань фактичних, ну, наприклад, ті самі пільги, так, оплата пільг і таке інше. І міста повинні або скорочувати видатки і казати мешканцям, грошей немає, і в нас не буде пільг, в нас не буде таких видатків, в нас ми не будемо будувати доріг, не будемо купувати нових автобусів, або ви повинні за це платити. Ну, зрозуміло, місцеві політики не готові взяти на себе такий ризик. Відповідно, вони беруть запозичення, і ми маємо, так, наприклад, по Львову, я по інших містах не знаю конкретних цифр, але я думаю, що вони приблизно такого ж порядку, ну, відповідно до величини міста. Але Львів, от ми зараз маємо таку ситуацію, що ми вже до половини того, що ми заробляємо, бюджет розвитку віддаємо як борги. А тут ми, умовно, кажучи, 1 300 000 000 десь заробляємо, 700 мільйонів віддаємо. Є така, ну, а кредити, знову ж таки, збільшуємо, наростаємо, так, наростає. Тому що у нас до того 1 300 000 000, що ми заробляємо, ще 1 000 000 000 позичаємо, тобто маємо 2 300 000 000 бюджет розвитку. Тобто є така, ну, якщо так тенденція збережеться, таке побоювання, що за кілька років ми все, що ми заробляємо бюджет розвитку, на все буде йти на погашення боргів, і відповідно тільки зможемо за нові борги щось купувати. І це є шлях нікуди, якщо його так пролонгувати років на 10-15 вперед. Ну, а чи місто розуміє це, керівництво міста? Ну, я думаю, що місто розуміє. Питання в тому, що, ну, на жаль, я так думаю, що у нас поки що мислить керівництво не тільки Львова, але й більшості міст
п'ятирічним терміном. От мене вибрали на 5 років, то тому, коли цей п'ятирічний горизонт дає можливість набрати кредитів, виконати якісь обіцянки, ну, а потім вже, якщо тебе і не перевиберуть, так, то фактично за це буде відповідати наступна влада. Тобто... Ну, от ми вже згадали про плани, так, і розуміння місцевої влади, власне, що ж відбувається з нашою економікою. От амбітні плани у Садового мера Львова, він, власне, готується і розписав оцей план п'ятирічний, про який ви кажете. І там, якби, основним пунктом, і наскільки я аналізую, то... Решта пунктів просто підтримують цей пункт – це підготовка Львова до зимових Олімпійських ігор. Це і розбудова інфраструктури під зимові Олімпійські ігри і тому подібне. Чи потрібно це Львову зараз, на вашу думку? Ну, питання, знову ж, ціни. Враховуючи реальний стан нашої економіки міста, я думаю, що це дуже буде витратний проєкт. З точки зору можливості вкласти інфраструктуру, окей, так, це є перспектива, але з іншого боку, потім ж ту інфраструктуру треба утримувати. Треба буде віддавати ті кошти, які ми позичимо. Ми маємо дуже добрий приклад і з литовищем, і зі стадіоном, які будували до Євро-2012, і потім мали колосальні проблеми. Тобто ми можемо зараз фактично зробити той самий крок з точки зору стратегії розвитку економіки міста. Зрозуміло, що коли такі реалізуються масштабні проекти, кількість необлікованих грошей, які гуляє туди-сюди, вона є величезна, і всі чиновники будуть двома руками за, тому що там є можливість ну, і поживитися, і просто вкласти цілком офіційно, легально в ті компанії, які десь афілійовані з тими чи іншими політиками, місцевими чиновниками і таке інше. Тому завжди такий проєкт, він в такому політику, в чиновництві місцевому, в елітах так званих, викликає колосальний ажіотаж, ейфорію, тому що це можливі гроші, можливі заробітки. Але для міста, знову ж таки, зі стратегічної точки зору, це може бути серйозною проблемою, якщо економіка не розвивається динамічно, якщо ми рухаємося тільки за рахунок кредитів. Як, на вашу думку, агломерація може вплинути на Львів і на економіку? От зараз теж Садовий мер міста дуже багато про це говорить, і анонсує, і рекламує, і закликає до неї. Чи це позитив чи негатив? Питання агломерації, вони можуть по-різному формуватися. Якщо ми кажемо, що це є формування агломерації як такого економічно-об'єктивного явища, коли місто Львів домовляється, укладає якісь угоди з сусідніми громадами, не має взаємовигідний інтерес, за рахунок того відбувається взаємний розвиток, це є дуже добре, позитивно, ну і можна тільки схвалювати такі речі. На жаль, в Україні ми сьогодні маємо трошки іншу картину, коли великі міста просто, ну те, що так сленгово нагинають сусідні громади, пробивають зараз це, хочуть пробити через закон, який би дав можливість просто заганяти, давайте буду назвати речі своїми іменами, як колись в колгосп, всі агломерації, так. І тоді велике місто просто стає господарем над сусідніми територіями. Ну, борги ж треба чимось віддавати, ну, правильно? Ну, тут навіть не борги, тут просто питання банального вирішення проблеми. Дивіться, маємо зараз проблему Львові сміттєпробного заводу. Так. Коли пробували десь будувати за межами, місцеві громади були проти. Почали будувати, ну, проєкт у Львові, львів'яни проти. І це нормально, що в межах міста не варто, можливо, такий об'єкт будувати. Якщо ми зробимо агломерацію, мовно, чи законодавчу, то в будь-якому сусідній громаді без її дозволу і так далі Львів будує собі там сміттєпереробний завод. Ну, якісь будуть локальні протести, але це питання вирішується так. І це не є добре. Тобто краще дійсно, що ми домовилися з сусідньою громадою, що ми вас тут будуємо для Львова, але ми інвестуємо, ми фінансуємо, так, знаходиться якийсь компроміс, тому що зараз є сучасні підприємства, які екологічно достатньо безпечні. Але в нас, на жаль, не звикли так домовлятися, пояснювати. В нас от є такий менталітет з радянських часів нагнути, натиснути, і оце є проблема. Ну, але ж у маленьких громадних є й свої проблеми, які ляжуть на наші плечі. Знаєте, чим ми відрізняємося від Європи? От ключове. У мене колись колега, економіст, сказав дуже гарно, коли приїхав за кордон, він сказав таку фразу, яку я повторяв вже декілька разів в різних коментарях. От якщо подивитися на Львів і на Берлін, тобто і пройтись по Львову, по Києву, перепрошую, по Києву і по Берліну, ми різниці не побачимо. Якщо пройтися по Львову і по Кельну, ну трошки різниця вже буде, але невелика. Ну якщо пройтись по нашому селу і по німецькому селу, це дві різні планети. Оце проблема наша, що ми, на жаль, вбиваємо ці невеличкі міста, сільські території. І політика, яку зараз ми кажемо, ці агломерації, і інші оці от мегагромади, які починають зараз не захоплюватись ними, створення величезних громад, якщо є природним, воно, по суті, буде вбивати оці невеликі території, і будемо далі зменшувати ту кількість людей. Ми зараз показуємо, так вже там менше 30 поріз, ну, мається на увазі за тими розрахунками, що Кабмін проводив. Тобто, так, дійсно, зменшується чисельність населення, бо вбивається оця територія поза великими.
великими містами. От сьогодні я прочитала взагалі таку дуже шокуючу для мене статистику. За темпами, ну, так настільки демографічна криза зараз в Україні, у нас пенсіонерів переважає кількість, ніж людей працюючих. І, ну, якщо не зупинити цей процес, то буквально за 216 років взагалі населення України вимре. Ну, я б такі прогнози не робив, але тенденція не добра. 179 мільярдів гривень – це діра в пенсійному фонді, вже нас чекає наступного цього року. Знову порівняння таке банальне. Ми маємо на одного працюючого, фактично, одного пенсіонера. Так, один до одного. І не б'ємо на сполох, так якби так. Працює РОН, а в Європі там мають фактично 4 на 10, а скоро має бути до 30-го року 7 на 10, то у них вже паніка. А в нас 10 на 10, і ми собі спокійно ту тему обминаємо, пільги створюємо. Так. Ну, але питання не в пільгах навіть підвищуємо. Так. Питання не в пільгах, питання в тому, що дійсно треба якось вирішувати ту системну проблему. Тому що, ну добре, я розумію, що люди заробили, але питання в тому, що ті, що працюють, не будуть далі втікати, навантаження буде непідйомне. І в результаті буде погіршувати сам стан економічний і так, можливість отримати і транспорт, і охорону здоров'я, і таке інше для пенсіонерів тих самих. Ну, мушу запитати вже наприкінці. У вас традиційне запитання з доларом. Що буде? Ну, тут важко сказати, знову ж таки, бо зараз поки що долар підтримує. Моя думка як була, так і залишається, що об'єктивно, якщо брати паритет купівельної спроможності, гривня, так скажімо, недооцінена. Тобто реально десь вона мала бути 15-16, але це за паритетом. Але крім паритету є ризики економічні, є судова система, так? Тобто є інвестори, які не хочуть йти через те, що система нестабільна. І тому цей об'єктивний курс наростає там до 25-27. І те, що ми зараз бачимо, ну це фактично штучна певним чином політика, так, стримування курсу, ну, можливо, десь якісь елементи популізму, так? Тому що вже і прем'єр за це говорив, і президент. Дивіться, в нас курс долара підвищується, ну, гривня зміцнюється. Значить, за тим стоять якісь речі, пов'язані з певним популізмом. Ясно, що були усі облігації внутрішньодержавної позики випущені, відповідно, зайшло багато доларів. Ну, є такі думки експертів, що може влітку, так, коли вже почнеться цей перший рік пройде, і треба буде погашати, що ми там можемо мати і там обвал гривні. Ну, принаймні, я знову ж таки бачу, що дійсно ми зараз маємо таку ситуацію, я не буду казати МММ, але дійсно, що нависає цей такий над гривнею така хмара, тому що кількість гривні, яка зараз, скажімо так, по відношенню до тих попиту, який існує, ну, все-таки я так думаю, що, ну, об'єктивно, курс мав би бути вищий, то, в принципі, Кабмін закладав розрахову бюджет на 27, так? Тому тут об'єктивна картина. Ну, така картина не дуже в нас вийшла, чесно кажучи, райдужна. Ну, готуємося до чогось. Влітку, кажете, побачимо. Вже скоро весна. Це був Віктор Борщевський, доктор економічних наук, завідувач кафедри Державного управління Українського католицького університету. Говорили ми сьогодні про те, що ж відбувається з економікою України. Наразі невтішні прогнози. Зрозуміти, що відбувається нереально. Програми чіткої держави немає. Ну, будемо тільки лишатися стежити за тим, що ж відбувається, і аналізувати вже по ходу подій. Дякую за увагу. Це була Вікторія Сотик, 5 канал «Львів». Гарного вечора.